перемагають у мистецьких конкурсах, успішно відшліфовують здобуті знання та вже будують плани на майбутнє. Балтська школа мистецтв, попри змішану форму навчання через складний військовий час, зібрала чергову колекцію здобутків своїх вихованців. Нині вчителі та діти із захватом розповідають про участь та перемоги в міжнародних, всеукраїнських та територіальних конкурсах. Серед надбань – призові місця на всеукраїнському двотуровому конкурсі «Мальовнича Україна», вокальному конкурсі «Київ єднає» та всеукраїнському відкритому джазовому фестивалі «Black and White Music». Вирішили ближче познайомитися із юними обдаруваннями і ми, знімальна група «Балінформкомпанії». Розпочали своє знайомство з класу живопису. Тут саме добігав кінця урок малювання під керівництвом досвідченої педагогині Наталії Пінкіної. Дві її вихованиці – Олександра Чернецька та Марина Бронзель – здобули перемогу у серйозному художньому випробуванні. Конкурс проходив у місті Києві 1-2 жовтня, і мої дітки з задоволенням взяли участь у ньому. Це конкурс майстрів, художників, різні номінації – живопис, графіка, фотомистецтво, декоративно-прикладне, скульптура, гончарство, створення одягу, обширний вибір. І дітки мої участвували в цьому конкурсі в живопису. Називали тема конкурсу «Моя мальовнича Україна». Дуже пишаюся тим, що зайняли призові міста Чернецька Олександра і Бронзель Марина. Зайняла 2 місце. Це гордість і радість, тому що дітки з любов'ю відносились до своїх робіт. І хочу сьогодні побажати їм всього найкращого, творчих злетів, і щоб вони радували ще не раз нас своїми перемогами. Ми надіємося на те, що наші діти проявлять себе так же талановито, як і ці дітки. Нещодавно проходив у нас територіальний конкурс, в якому участвували Любашівський район, Кодима, Красні Окна. І тут от роботи є у нас і ще збереглися, де ми теж були раді за дітей, що вони зайняли призові міста. Надіємося на те, що дітки будуть проявляти себе і будуть прославляти Балту. Я дуже люблю свою Україну і тому з радістю брала участь у конкурсі «Мальовнича Україна». Я намалювала гарний весняний пейзаж і зобразила на ньому велику дружню родину. Ось, подивіться, я отримала диплом за 1 місце. Ще є кубок і медаль. Я вже досвідчена юна художниця. «Мальовнича Україна» – це був черговий мій конкурс, на якому я здобула 2 місце, бо намалювала дівчинку, річку, дерева, будиночок. Одного разу я була на річці і себе сфотографувала. І мені прийшла така ідея намалювати це. На малюнку зображена справжня українка, яка любить Україну. Заспівала пісню про мир та вразила київське журі своїми вокальними здібностями і дитячою щирістю. Даринка Петренко – дівчинка, яка закликає світ допомогти Україні в боротьбі із російською окупацією. Мелодійний і ніжний виступ маленької красуні здобув заслужену нагороду – звання лауреата 1-ї премії у конкурсі «Київ єднає». Великим професійним досягненням ця перемога стала і для викладачки вокалу Наталії Тітарчук. Пані Наталя додає, музика – це вагома частина її життя, а тому кожен успіх учнів дуже зігріває і надихає вчительське серце. А відтак не зупиняються на досягнутому, а вже приступили до вивчення нової композиції. Oh,
приймала участь у конкурсі «Київ єднає». Я співала пісню «Нам потрібне мирне небо». І коли я готувалася до цього концерту, я дуже сподівалася, що всім сподобається моя пісня. І в мене, коли я співала цю пісню, в мене є такі почуття, які словами не передати. Це мені дуже жаль, що в Україні почалася війна. Я хочу побажати всім мирного неба, щоб наші воїни повернулися живі та неушкоджені. Також я хочу, щоб в нашій країні пошвидше закінчилась війна. В своєму музичному житті приймала вже багато конкурсів, але цей для мене найважливіший, тому що в ньому я зайняла перше місце, і саме він для мене є дуже важливим. Кліп до цієї пісні зробила моя матуся. Також моя вчителька, Тітарчук Наталія Іванівна, вона дуже гарно вчить мене співати. Ми з нею працюємо над моїм голосом та вчимось співати ще гарніше. Мрію, щоб війна поскоріше закінчилася. Ми хочемо бігати, гратися. Війна забирає в нас дитинство. Ми мріємо, щоб проклята війна вже закінчилася. В моєму житті робота займає половину мого життя, можна так сказати, що половину ми знаходимося вдома, а це наш другий дім, і ми дуже любимо вчителів, викладачі нашої школи Балтської, знаходиться в нашому другому домі. Для мене робота моя дуже важлива в житті, я дуже її люблю. Люблю моїх дорогих учнів. Люблю моїх випускників, з якими ми часто зустрічаємося. Люблю викладачів цієї школи. Згадую тих, кого вже нема, на жаль, дорогі наші викладачі, які нас вчили. А далі ми тепер навчаємо і будемо мріяти про те, щоб після нас теж наші учні навчали інших учнів. Тому це така династія, вона дуже важлива в житті. Школа мистецтв – це центр, біля якого крутиться вся культура міста. Адже наші учні надають концертні номери на всі мероприятия, які проходять в місті, приймають участь у конкурсах різного рівня. Це конкурси міжнародні, це всеукраїнські фестивалі. Це шкільні конкурси. У нас кожен рік проходить наш шкільний конкурс «Україна, даруємо тобі наші пісні». Це районні конкурси, які також проходили декілька років назад в районному будинку культури. Ми намагаємося йти в ногу з часом і підтримувати наших воїнів, всіх, хто наближає перемогу. І тому ми з Даринкою вирішили прийняти участь у міжнародному конкурсі «Київ єднає», для якого ми підготували пісню «Нам потрібне мирне небо». І я дуже рада, що ми попрацювали над цією піснею, і Даринка зайняла перше місце. Для неї це дуже було важливо. І для мене також. Я бажаю Даринці мирного неба найперше. І всім нам. Дуже хочеться, щоб війна вже закінчилася, і всі ми працювали з радістю, співали веселі пісні, а не сумні. І всім бажаю всього найкращого. Енергійна, харизматична і дуже талановита джазова виконавиця Ірина Довгань. Не дивлячись на свій юний вік, а Іринці всього 12, здобула перше місце у 3-му всеукраїнському джазовому фестивалі-конкурсі «Black and White Music». Потужний та сильний голос в поєднанні з гарними акторськими здібностями не залишили байдужими нікого. Пишається своєю ученицею і викладач-методист сольного співу Володимир Камінський. Розповідає, ще коли давно в студентські роки джаз повністю полонив його серце. З тих пір ретельно вивчає цей напрямок музики та передає цю любов дітям. Впевнений, дана перемога – лише початок, бо таланту в його вихованців вистачає. Далі справа за наполегливою і системною роботою.
дуже важкий для мене конкурс, фестиваль Black and White Music. Це дуже серйозно. Для мене дуже було складно готуватися до нього, але ми змогли. У нас було дуже багато тренувань, я дізнавалась дуже багато чогось нового, було дуже цікаво. Та за це я дякую Камінському Володимиру, тому що він мені дуже допомагав. Ми цього добилися разом і тому і зайняли перше місце. Я дуже цьому рада. Коли я дізналася, що от дійсно перше місце в такому конкурсі, великому, серйозному, це для мене було якось аж... Мене дуже переповняли емоції. Я навіть від себе такого не очікувала. Ми були свідками твого прекрасного виступу і буквально в суботу, кілька днів тому, на центральній площі міста. Бачили також бурхливі овації публіки, глядачів, тому що вподобали твій гарний спів. Чи маєш якісь плани на майбутнє професійні? Де б ще б хотіла б взяти участь і чого ще досягти? Так, я виступала, мені дуже теж сподобалось. Хотілося б ще побільше виступати. Це дуже класно. В майбутньому, мабуть, я б дуже хотіла б піти по своїй кар'єрі вверх по співу. Я б хотіла б ще більше брати участь у різних конкурсах, тому що це навички нові, це новий досвід, це те, до чого я прагну і те, що мені подобається. Співи – це саме те, що, чим би я хотіла б займатися у подальшому житті, і мені це дуже подобається. Перш для мене це велике, будемо так казати, маленьке щастя, бо робити тою роботою, яка тебе задовольняє, яка у тебе виходить, от, і є успіх, це дуже вдохновляє.
на другі подвіги, робити. Конкурс важкий тим, що в ньому приймали участь майже з усієї України, бо журі було теж дуже кваліфіковано, було і педагоги вищих закладів, і відомі українські музиканти джазові, і саксофоністи, і піаністи. Вот. І по цьому конкурс був важкий, бо дуже був серйозний відбір. Дітей було багато, до 100 дітей. Вот. Так що, коли ми займалися і заявку подавали, ми надіялись, ну, не надіялись на перше місце. Бо Іра у нас така дитина, вона талантлива. От. Якщо багато робити, і це все з задоволенням, ми працюємо, робимо багато, у нас уроків проходить, багато слухаємо музики, і це дає свій результат. Це вже підкреслює те, що дитина досягла великого рівня. Сам жанр джазовий – це одно, а в самому жанрі дуже багато стилів, і кожен стиль – це свій космос, будемо казати. Він відрізняється друг від друга там і ритмом, там і темпом, і тональністю. От. І присущі кожному стилю свої вокальні такі от труднощі. От. По цьому вона ісполняла два твіри. Блюз, в стилі блюз перший твір, другий твір в стилі ритм блюз. От, вони різні, от, сложні, тяжкі, так казати. На які подальші мистецькі горизонти сподіваєтеся? Чи, можливо, є якісь інші конкурси, в яких би хотілося б взяти участь? Хотілося, і що я б хотілося, бо кожен конкурс – це ступенька. На кожному конкурсі дитина зростає, своїми навиками. От. І це більш, воно підстьогує більше ще займатися, більше слухати музику, більше займатися, от, більше часу віддавати. Це дитина росте, професіонально росте. Якщо ти любиш свою справу, от, коли у тебе є запас творів добрих, от, і якщо ти подаєш, якщо ти дитину займаєш цим, вона заводиться, їй починає потрохи-потрохи нравитись. Починаємо з перших класів, з других класів, буквально маленькі такі твіри, але вже там є арітміка джазова, от, стульова така, що присуща джазу. От, і це все потихеньку, все це дитину захоплює. От, і потрошки-потрошки все більше і більше починають приймати. Дітки у нас конкурси вже буквально з першого, з другого, з третього класу. От починається, дитина починає рости, другі дітки починають тягнутися, дивлячись, допустимо, на Іру Довгань. Є ще в мене хороші діти, вони всі хороші, тільки хтось більше робить, займається, хтось менше. Директорка Балтської школи мистецтв Олена Заянчуковська дякує усьому колективу закладу за плідну роботу та гарні результати на мистецькій ниві. Каже, працювати дійсно нелегко, бо через військовий час частину уроків доводиться проводити дистанційно. Попри це, досягнення є, були і будуть. Адже є фронт військовий, а є педагогічний, каже директорка. Кожен має відповідально виконувати свою роботу задля майбутнього України. Наразі триває вже другий місяць навчання. Пройшов у нас вже минув вересень, жовтень. Ми є, маємо деякі здобутки, не дивлячись на складний час. Навчання у нас відбуваються у змішаній формі навчання та дистанційні. Є участь
і в конкурсах. Є і територіальні конкурси, які ми проводимо на базі нашої школи. Ми маємо і пишаємося нашими здобутками, такі, які ви сьогодні почули від наших дітей, від наших викладачів. Приймаємо активну участь у житті нашої громади, у заходах відділу культури, у міських проєктах, у концертах. Дуже складно. Я вам хочу сказати, що так, дійсно, такий процес, але ми тримаємось, ми підтримуємо, ми намагаємось підтримувати наших захисників і, як то кажучи, боротися на своєму фронті, на фронті педагогічному, виховуючи культурну, виховуючи патріотичну молодь, тому що це найважливо в наш час. Важливою культурною подією в житті Балтської громади став і благодійний концерт, який влаштували працівники та учні школи мистецтв. Всі зібрані кошти передали на підтримку Збройних сил України. Олена Заянчуковська розповідає, такі заходи є надважливими. Радіє, що на концерт прийшло багато балтян, які підтримували і надихали. Цей захід, який відбувся на площі нашого міста, він готувався. Ми намагалися зробити все, що ми можемо надати, запропонувати для того, щоб зібрати кошти. Він вийшов. Ми повністю задоволені собою, викладачами. Я вдячна всім викладачам. Я вдячна учням, батькам, які прийшли і підтримали нас. Ми любимо працювати, ми любимо наших дітей і завжди будемо чекати. І я завжди чекаю, щоб наші стіни були заповнені ігрою інструментів, звучання голосів наших дітей. Ми всі розуміємо, що наскільки це важко. Наскільки це важко, коли лунають сирени. Коли ми по три рази на день було і таке спускалися з дітьми в укриття, коли ти намагаєшся дати дітям спокій, і ви знаєте, навіть в укритті ми не зупиняємося, наша музика звучить навіть і там, у тих стінах. Наші діти грають на скрипці, співають, вчать теорію, так. І це, ну, набагато легше переживається отакий складний момент. Після того ми вже, якщо вже лунає відбій, повертаємося до свого закладу і продовжуємо навчати наших дітей. Дійсно, відчувається підтримка нашої міської ради, нашої адміністрації, відділу розвитку культури та туризму. Пару тижнів назад у нас надійшов до школи новий котел. І ми сподіваємося, що вже з дня на день у нас буде тепло, нам підключать опалення, і ми зможемо продуктивно працювати в нашому закладі. І я впевнена, що все у нас буде гаразд. За таку підтримку, за таку працю, за таке бажання виховувати наших юних митців буде Україна. Все буде Україна.